Єдність не на словах, а на справі. Верховна Рада України передала майно Кафедрального собору святих рівноапостольних князя Володимира і княгині Ольги у Сімферополі у державну власність. Таке рішення підтримав 271 народний депутат. Цей собор за договором від 2001 року у Фонду майна Автономної Республіки Крим орендувала Українська православна церква Київського патріархату. Наразі Православна церква України. Окупанти у 2019 році через незаконні рішення так званих судів передали майновий комплекс собору до окупаційного міністерства майнових та земельних відносин. А на Кримську єпархію, і зокрема на митрополита Сімферопольського і Кримського Климента, окупаційна влада почала тиск, знищуючи майно собору та забороняючи там богослужіння. Фактично, приміщення Кафедрального собору і інших споруд, що на законних підставах перебувають в користуванні Кримської громади ПЦУ, свавільно захоплено. При цьому було пошкоджено і знищено цінне церковне майно. Причиною таких дій РФ стала відмова Кримської єпархії ПЦУ здійснити незаконну перереєстрацію відповідно до законодавства РФ. Натомість глава єпархії, митрополит Сімферопольський і Кримський Климент, незважаючи на постійний тиск, активно підтримує українських політв'язнів в Криму. Наразі, наприклад, митрополит Климент є громадським захисником Владислава Єсипенка. Внаслідок ухвалення проекту постанови 3447 буде створено передумови для відновлення порушених прав громадян ПЦУ на Кримському півострові. І це українська будівля, так само, як і Крим український. І ми маємо обстоювати інтереси нашої держави на тимчасово окупованій кримській землі, в тому числі наші майнові інтереси. Але це більше, ніж про храм. Це більше, ніж про будівлю. Це про українську громаду в окупованому Криму. Це про осередок українства, бо на подвір'ї цього храму лунає українська мова під час богослужінь. Коли Великдень, коли інші свята, вона більше ніде в Криму вже не лунає. Сьогодні зранку знову в Криму були зачистки. Я хочу сказати, що дії держави-терориста на тимчасово окупованих територіях нічого спільного не мають з таким поняттям, як процесуальні речі. Це зачистки і облави. Вони захопили Едема Дудакова, делегата Курултаю кримсько-татарського народу, і зараз його заарештували. Так от, я про що? Про те, що там всі мають надію і віру в Україну, що ми визволимо Крим. І їх дуже турбує те, що зараз коїться на наших кордонах. Давайте показувати на справах нашу єдність.